О, już widzę kogoś. Dzień dobry. Proszę napisać, czy mnie dobrze słychać. Dobry wieczór. Tak. O, dzień dobry. Im dalej, tym lepiej widzę, słychać, tak? Super, bardzo się cieszę. Aha. A proszę mi napisać, tu są wszystkie te osoby z grupy zamkniętej, tak? Czy jeszcze ktoś dołączył? Dzień dobry, dzień dobry. Czekamy jeszcze na kogoś, czy już zaczynamy? Dzień dobry, widać i słychać. Dzień dobry, pani Kamilo. A ja nie z grupy. O, to fajnie. Okej. Okay. O, pani Aksana, dzień dobry. Pani pisze zawsze do mnie po rosyjsku. Bardzo mi miło. Ale może pani pisać po ukraińsku, też rozumiem. Nie mówię, ale rozumiem. Również nie jestem z grupy. Dzień dobry, dzień dobry. Tak, okej, okay, dobra. Dzień dobry. Jestem strasznie ciekawa. Nie jestem z grupy. Dostałem info. Dobra, dobra. No to co, zaczynamy, tak? W razie czego osoby, które dołączą do nas później, będą mogły później sobie obejrzeć, bo postaram się zapisać to. Mam nadzieję, że mi się uda. No i wcale dużo się nie spóźniłam. Nie, proszę Państwa, w ogóle osoby, które się spóźniają, prawdopodobnie robią to po to, żeby pokazać swoją ważność dla innych. Tak zawsze robił Stalin, tak robi Putin i inni psychopaci. I nie tylko. Natomiast u mnie to nie jest tak. Ja po prostu zawsze kogoś spotkam po drodze, albo jeża, albo żółwia, póki dostanę się do domu. Także to wcale nie... Ojej, nie mogę się odebrać. Dobra, chyba będę musiała wyłączyć te komentarze, bo ja nie należę do grupy. Dania, pozdrawiam. A napiszcie Państwo, z jakich miast i z jakich krajów jesteście. Jestem bardzo ciekawa, kto mnie ogląda. Olsztyn, fajnie, Polska. Słaba ostrość? Napiszcie proszę, ktoś pisze, że jest słaba ostrość. Kraków, Malbork, Warszawa, Niemcy, Legnica. Pozdrawiam Legnicę. Dobrze. I napiszcie proszę, czy rzeczywiście mnie źle widać. Pani Moniko, pozdrawiam. Pani Monika z Krakowa. Słaba ostrość, tak? To co, może bliżej? Może tu. A teraz? Jestem Polka, ale mieszkam w Niemczech. No to fajnie, to zapraszam. Dobra. Nie zawsze na wideo wyglądają nogi, nie wiem, to w zależności od tego, jak ustawiam iPada i bardzo często wygląda tak, jakbym miała grube nogi, a przecież nie mam. Dobra. Polska, Wydminy. Daleko, ale ważne, że słychać. Trochę nieostro, tak? Dobra. Pięknie widać i słychać. O, w Gdyni pięknie widać i słychać mnie. I na tym zostawmy ten temat. Dobra. Czyli co, dzisiaj mamy temat rozwód z psychopatą, albo powiedzmy rozwód, rozstanie z jakimkolwiek destrukcyjnym partnerem. Rozpad destrukcyjnego, toksycznego związku, tak? Porozmawiamy o tym i porozmawiamy też o samotności. Dlaczego o tym chcę porozmawiać? Dlatego, że ostatnio właśnie konsultowałam panią, która jest bardzo nieszczęśliwa w swoim związku, w którym przeżyła ponad 20 lat i zresztą ja mam bardzo dużo takich osób, których konsultuję, którzy żyją w związku
z którego nie są zadowoleni i nic z tym nie robią. Nie odchodzą, nie podejmują decyzji. I gdyby to było jeszcze obojętność, że mieszkam z kimś, w stosunku do kogo jestem obojętna, tak? No to byłoby jeszcze pół biedy. Chociaż nie uważam, że tak powinno być. Uważam, że życie jest jedno i trzeba dążyć do tego, żeby go przeżyć szczęśliwie. I obojętność to nie jest jakaś zdrowa sytuacja, tak? Witam, Pani Ewo. Natomiast mnóstwo ludzi żyją w związkach nieszczęśliwych, a ktoś z nich, niektóre osoby żyją w związkach z psychopatami, tak? Albo mężczyźni żyją też w jakichś tam destrukcyjnych związkach z kobietami zaburzonymi. I dzień dobry, trochę mnie to rozprasza. Dobrze. I co w tej sytuacji, o czym chciałabym powiedzieć w tej sytuacji? Jeżeli się jest w związku z psychopatą i podjęło się decyzję o odejściu, podjęło się decyzję o rozwodzie z psychopatą, i z jakim problemem najczęściej spotyka się taka kobieta? Rozumiejąc i zdając sobie sprawę, że ta relacja powoduje, że ona przeżywa nieszczęśliwe życie, podejmując decyzję o odejściu, zazwyczaj no, prawie że każda kobieta spotyka się z czymś takim, że od momentu podjęcia decyzji do jej zrealizowania mija bardzo dużo czasu. Sporo osób bardzo boją się odejścia od swojego psychopaty. I co w związku z tym można powiedzieć na ten temat? Jak odejść i jak zrobić, żeby to odejście było bezbolesne. Mnóstwo osób zadają mi pytanie, jak odejść, jak rozwieść się bezboleśnie. Nie istnieje żadnej formuły, która powodowałaby, że odejście od psychopaty będzie bezbolesne. Należy zrozumieć, że po pierwsze wybrało się tą osobę, wybrało się samemu osobę, która miała za zadanie nas krzywdzić i przeżyło się z tą osobą wiele lat. I to jest tak, jakby się brało narkotyk, a później próbowało się go odstawić. Na pewno będzie efekt głodu. Tak, narkotykowego. I tu tak samo w relacji z psychopatą, kiedy kobieta podejmuje decyzję o odejściu, no, nie da się tego zrobić bezboleśnie. Nie da się po prostu przez większość życia niszczyć siebie i później odejść w ogóle bez szwanku, bez żadnego dyskomfortu. Co można zrobić mimo to? Podejmując decyzję o odejściu. Najlepiej być przygotowanym do tego, co może nas spotkać. Dzień dobry. Tak, bezboleśnie nie ma szans, ma Pani rację, Pani Jasiu. I natomiast to i tak trzeba zrobić, tak? Nie odchodząc, powodujemy, że kolejne nasze dni, dni naszego życia będą takie same złe, albo nawet jeszcze bardziej złe, dlatego że im dłużej żyjemy z psychopatą, tym jesteśmy bardziej wycieńczeni i tym mniej mamy zasobów i finansowych, i emocjonalnych, i czasowych. Czas leci, tak? A nic się nie zmienia. I później to, no to nie ma jakby happy endu. Życie z psychopatą nie będzie miało happy endu. I niektóre osoby przychodzą na konsultacje po to, żeby się spytać, jak zmienić psychopaty. Psychopaty się zmienić nie da. Tak, live będzie zapisany. Mhm. I w ogóle ja proponuję pożegnać się z myślą o tym, że można kogokolwiek albo cokolwiek zmienić. Zmienić można tylko siebie. I ja o tym pisałam dzisiaj właśnie na blogu. Ten ostatni mój wpis dzisiejszy jest właśnie o tym, żeby nie trwonić życie, energii i czasu na rzeczy, które zmienić nie możemy.
Змінить, може, ми себе, і то є єдина зміна, до якої належить домжити. І то є єдине, що є якби, в нашому закреті. І зараз повертаємося до розводу з психопатом. Єднак хотіла б скінчити ту мисль. Забачте, прожили ми вілі лат з психопатом і стежимо в якомусь стопню знищені. Моя єдна клієнтка, наприклад, мала навіть рака. І я вважам, що те всі долегливості, не тільки зрештою я вважам, що те всі долегливості здоровотні в зв'язку з психопатом са пересонзоні. Організм не дає ради жити в стресі через вілі лат, піддаючи przemocy psychicznej i po prostu zaczyna słabnąć. I wtedy wylażą wszystkie choroby, jakie tylko można sobie wyobrazić. Cukrzyca, tak? Nerwica, nie wiem co jeszcze, zachorowanie skóry, rak i tak dalej. I moja klientka na przykład, która miała raka, wyszła z tego na szczęście, ale ona nadal żyje z psychopatą i ona nie jest szczęśliwą z tego powodu. I co najważniejszego należy zrozumieć w takiej sytuacji? To jest jedna, po prostu w sumie w każdej sytuacji, w której cierpimy, należy zrozumieć jedną bardzo ważną rzecz. Że nic się nie zmieni, jeżeli sami tego nie zrobimy. Że po prostu oprócz tego, że my wszystko rozumiemy, wszystko wywnioskowaliśmy, doszliśmy do jakichś tam wniosków i tak dalej, to należy jeszcze zacząć działać. I jeśli my nie zaczniemy działać, nic się nie zmieni. Można policzyć, ile uderzeń serca mamy w minutę, ile uderzeń serca mamy w ciągu dnia. I dodać to wszystko, pomnożyć to na dni, miesiące i lata przeżyte z psychopatą, które, no, które będą czasem wyrzucone. I jeśli my nie zaczniemy działać, jeśli nie weźmiemy swoje życie we własne ręce, nikt za nas tej sytuacji nie rozwiąże. Psycholog może pomóc zwrócić uwagę na coś. Psycholog może być takim lustrem, które pokaże nam naszą sytuację bardzo obiektywnie. Ale psycholog za nas też nie rozwiąże tego problemu. To nie oznacza, że ten problem jest nie do rozwiązania, że my sami nie damy rady. Damy radę oczywiście. Ale nie trzeba na psychologa przykładać jakieś, nie trzeba oczekiwać od psychologa, że on będzie wiedział, gdzie przez pierwszy okres czasu znajdziemy pieniądze albo od kogo dostaniemy wsparcie i tak dalej. Na tym powinniśmy zastanowić się sami, tak? I powtarzam, najważniejszą rzeczą, którą możemy zrobić, to zacząć działać. Szukać, przygotowywać się powoli, stopniowo przygotowywać się do odejścia, do rozwodu i jeszcze o czym należy pamiętać. Trzeba się po prostu psychicznie przygotować się do tego, jak mówiliśmy, że to nie będzie łatwe, takie odejście. I w związku z tym, czego możemy się spodziewać? Trzeba po prostu wrzucić w koszta to, że nie wszyscy będą zadowoleni z naszej decyzji. Nie będą zadowoleni możliwe, że nasze rodzice, rodzice partnera. Nie będzie zadowolony oczywiście partner, bo to w ogóle nie leży w jego interesie. Ja później odpowiem na pytanie, dobra? Żeby nie stracić wątek. I w każdym razie mnóstwo osób dookoła, na zewnątrz mogą być niezadowoleni z naszej decyzji o odejściu. Bardzo często rodzice mogą przekonywać ofiary psychopata, żeby nie odchodziła od niego i uzasadniając to tym, że mieć męża lepiej niż go nie mieć i co teraz będziesz robiła sama, sama jest bardzo źle i tak dalej. Nie pozbawiać, też będą, mogą mówić o tym, żeby nie pozbawiać dziecka ojca i tak dalej. I co tu można... Jak można sobie z tym poradzić? Należy po prostu zrozumieć, że inni ludzie nie mieszkają z wami pod jednym dachem i oni nie wiedzą, jak wygląda wasze życie.
To, co jest w Instagramie, często bardzo się różni z rzeczywistością i im bardziej to pięknie wygląda w Instagramie, tym częściej w rzeczywistości jest wszystko zupełnie inaczej. Ludzie nie wiedzą, jak wygląda wasze życie i ludzie nie mogą dać wam odpowiedzi na to, co powinniście robić. To, co ja powinienem zrobić ze swoim życiem, muszę wiedzieć tylko ja. Powinnam wiedzieć tylko ja, tak? I podejmując decyzję o odejściu od psychopaty, proszę przygotować się do tego, że ludzie będą ofiary psychopata osądzać. Będą niezadowoleni, będą możliwe, że będą stali po stronie psychopaty. Tym bardziej, że tak jak mówiliśmy wiele razy, psychopaci mają swój urok, są przekonujący, są bardzo logiczni i w odróżnieniu od ofiary, która po prostu oddała już całe życie, nerwy i zdrowie i może często mieć wybuchy płaczu, tak? I oczywiście, że na tym tle psychopata wygląda dużo korzystniej. I nie należy tego wszystkiego słuchać i nie należy bać się jakiejś negatywnej oceny, tak? Nie należy bać się, że ktoś powie o tobie, że jesteś zła. Trzeba się po prostu pogodzić i przygotować się na to, że ktoś może myśleć, że jesteś zła. Ktoś może myśleć, że jesteś potworem. Ktoś może myśleć, że jesteś najgorszy na świecie. Ktoś może myśleć, że jesteś po prostu koszmarem. Ohydnym, strasznym koszmarem. I co z tego? Trzeba po prostu pozwolić, jakby przyjąć do wiadomości, że ktoś może myśleć o nas źle. Ale to w żaden sposób nie ma wpływu na nasze życie. I to w żaden sposób nas nie zmienia. To, że ktoś o nas myśli źle albo mówi źle, nie zmienia to, jacy jesteśmy, tak? To, jacy jesteśmy, o tym świadczą nasze czyny, nasze działanie jakieś, nasze zachowanie, nasze postępowanie. I na to nie ma wpływu, czy ktoś o nas mówi coś dobrego, czy mówi coś złego. Przez to my się nie zmieniamy. O ile, jak dużo jest osób, 702 osoby, super. Tak, czyli przyzwyczajamy się, to w ogóle przez całe życie trzeba być przyzwyczajonym do tego, że ktoś będzie o nas mówił bardzo źle i to nie ma nic wspólnego z tym, jacy jesteśmy. Ja jakby odpuściłam kiedyś parę lat temu zastanawianie się o tym, co kto powie, kiedy spotkałam się z krytyką Iriny Hakamady, do której jeździłam na szkolenie, na konsultacje do Moskwy. I teraz drugi raz sobie przypomniałam o tym, że to w ogóle nie ma na co zwracać uwagę, kiedy przeczytałam krytykę Nawalnego. No to jest w ogóle człowiek, który jest dla mnie ogromnym autorytetem, człowiekiem odważnym, który działa duże rzeczy dla innych ludzi i mało kto w ogóle dorasta mu do pięt pod względem, po prostu pod wieloma względami, tak? I jeszcze znajduje się jakaś żmija, która na pewno nie dorasta mu do pięt, ale ona pisze coś złego o Nawalnym, która po prostu, no nie ma co, to obok nawet nie stało, tak? Także to jest normalne, tak wygląda świat, ktoś będzie mówił źle. W ogóle naukowcy robili takie badanie parę lat temu, to badanie było robione w różnych państwach europejskich i nie tylko. I badanie polegało na tym, że to przy okazji, jacy potrafią być ludzie, w jednym pokoju były osoby, które brały udział w tym doświadczeniu, a w drugim pokoju był człowiek zamknięty. I tym osobom, które brały udział w doświadczeniu, mówiono, że naciskając na pewien guzik, będziecie powodowali, że osoba, która siedzi za ścianą, będzie kopała prądem.
І залежить від вас, чи будете зміщати, чи насилять моц того копніття прондом. Єстещі безкарні, то ми поносимо за то відповідальність. Ви не понесете жодної відповідальності, więc можете потенгувати або зміщати сили того напіння і сили того терпіння того чоловіка так, як узнаєте застосовне. І на початку чоловік, очевидно, за стіном сидів актор, так, який добре грав свою роль. Але особи, які брали досвідчення в тим експерименті, не бачили о тим. Вони були переконані, що вони справляють боль особі, яка сидить за стіном. І люди, чуючи безкарні, по якимсь часі робили попросту поводували так, що чоловік кричав, попросту на початку єнчав, а потім кричав з болю. То був дуже добрий актор, він дуже попросту фантастично заграв там роль, але побачте, особи, які брали уділ в тим досвідченню, мислячи, що справляємо комусь так огромний боль і чуючи за то безкарні, робили то попросту з приємністю і заангажуванням. Так? І на початку психологи, які робили то досвідчення, мислили, що найгорші виніки будуть в Німчах, бо там повстав фашизм, так? Що може німці са таці інні і так далі. Ніц подобного. Винік був такий самий в всіх краях добре розвинутих в Європі. Було, винік виносив 65% людей, чуючи безкарними, потрафив іншому чоловікові задати боль. І зауважте, наприклад, на хто пише якісь огидні коментарі, якісь злі коментарі, так, особи анонімові. Коли чоловік є анонімовий, він потрафить зробити дуже речі неприємних і до яких би ще ніколи не признав. Не підписуючи своїм іменем і назвиськом, так? Так же то якби нема ніц, чим треба ще приймувати, подіймуючи децизію о розстанню з психопатом, якщо ході о опінії о нас, що о нас хто пові. То є одна річ. Друга річ. Чили тут і дозволяємо на то, щоб так було, що всі вважаємо, що я зла, безнадійна, окропна і так далі, п'є крев новонароджених дітей, і ніхто так вважаємо, просто треба дозволити на то і тим ще не примовувати. Друга річ, яка є теж дуже важна і яка повстримує офіари психопатів перед розводом. По-перше, треба повідати, що всі офіари психопатів дуже унікають подейщі децизії, якій-кольвік. То сам особи, які дуже боїмся, що зостануть оцось оскаржені, що вони візьмуть на себе відповідальність за цось. В огулі, офіара психопата дуже не любить подіймувати децизії, дуже не любить змін. І треба пам'ятати о тим, що офіара психопати буде ще дуже бала забрати дітям ойця, що відповідальність за те, що діти позбавили ойця, буде на ній. І що можемо повідати в зв'язку з тим? То, що діти дуже добре відчувають, якщо їх матка є нещаслива. І нема ніц важнішого для дітей, ніж здорова і щаслива, весела мама. Добра, весела, усміхнута мама. І навіть якщо ми вдаємо щось, живемо з психопатом і терпимося, і виставляємо в інстаграмі ладні образки, то діти о всім відомо. Вони потім по вілю латах будуть ще питати, я не розумію, для чого мама то все зносила, для чого вона з ним жила. А мамі ще видає, що вона то робила для дітей. А робила була кшивда дітям. Діти були виховані в такій ситуації, яка запрограмувала їх на те, що зв'язок виглядає власне в той спосіб, а зв'язок так не повинен виглядати. Ну, то є тема для іншої розмови, але тут я хочу повідати, що то жадне, то безсенсовне посвячення для дітей, які ніколи не будуть щасливі, хоча ж би невідомо, які мали добробут фінансовий з психопатом. Діти ніколи не будуть щасливі, якщо мама одним ногом стоїть при подійнятті децизії о самобійстві.
діти то все відчувають. Так? І навіть якщо тата психопата від часу забере їх десь і купує їм дорогі презенти, очевидно, часто маніпулює з дітьми, бо дітьми дуже легко зманіпулювати, і настолятками, зважаючи, то не означає, що він відчуває якусь емоціональну близьку віч з дітьми. Можливо, він в той спосіб просто якби закриває свої браки. Так, і варто ще просто застановити, який приклад життя в родині, який приклад бути офіаром ми даємо дітям, коли годимося на перемоц психічному вобут себе. Колейний етап, який може повстримувати офіари психопата перед одещем, то є... Це люди помислям, ми ж мовилишми, так, що забірам ойця дітям, так, і колейний етап, то буде, що я розбіям, я ніщо родини. І офіара боїще одичі психопати, бо боїще взяти на себе тенжар розбиття, знищення родини. Але тут треба ще застановити, що ми маємо на мислі, мовлячи про родину. Чим є родина для нас? Родина, według мене, є чимось, що дає безпечність, притульність, спокій, спротив, почуття границь, почуття шацунку, так? Тепло. А особа, яка офіара, яка живе з психопатом, вона, мимо що офіційно є в зв'язку мальженським, і мимо що мешка з тим чоловіком під одним дахом, то вона не живе в родині. Бо родина називається щось іншого, ніж спільне замішкання двох нещасливих людей під одним дахом. Для чого повідомляю, що двоє нещасливих людей? Для того, що психопата теж, можна повідомити, що терпить. Може не так, як офіара, і може трудно це назвати терпінням, натомість він відчуває, напевно, дискомфорт. Для того, що він не кохає свої офіари, хоча ж мові, очевидно, що кохає, він попросту її потребує. Офіара виконує для нього якусь там функцію. Психопата дуже не хоче, щоб його офіара відійшла від нього. Для чого? Для того, що якщо офіара відійде, то знищить все, що він збудував через цей цілий час, ціле своє почуття великості, що він є незастомпіоний, так? Він переконував офіару через вілі лад, що є незастомпіоний для неї, що є просто облендний, що є всехмогонці і так далі. А якщо офіара відійде, то руні той цілий його замик з п'яску, і ще каже, що він цілий не є такий облендний, і цілий не є такий всехмогонці. І для того психопата зазвичай переконує своєму офіару, яка хоче від нього одійти, що їй буде зле без нього. Що ніхто її не покоха так, як він. І що вона до нічого не є здольна, що вона нічого не осягне. Що вона є в засаді безвартощова. Що вона так направді є ніким. Без нього попросту не дає собі ради. Так переконує офіара кожен психопата. Для того, що він, так як повідомила, не хоче почути, що то ще не вдало, то, що він будував через довший окрес часу, своє переконання о своєї неомильності і биття всехмогонцем. А одночасно одійшлі офіари змусить його до прийження ще правді, який він не хоче знати о собі. Для того треба здавати собі справу, що, очевидно, психопата не є змотивований до того, щоб помагати офірі, і що він буде робити все, щоб вона від нього не відійшла. Якщо на початку пробу дійшла
на початку старань о розвод. Психопата Бенді переконував своєму офіарі, що без нього вона не доради, то пізніше, так як кожна офіара слушніше сподіва, будуть стосовані різні грозьби. Кожна офіара, з яким розмовляю, дуже боїться різних погружок зі сторони психопати. І часто кобіти мовлять мені, що он мене страше, що он пове о мені о щось, чого ніхто не ві. Так? Якісь там невідомо о чим. Але треба ще застановити. Ви пережили разом тільки лат, і офіара так само може о нім повідять щось, що он не хотів би, щоб хтось відділ. Так? І для чого я о тим мовлю? Для того, що неважне, цокольвік, в якійкольвік психопата застраша або переконує офіари, щоб зостала з ним, належить просто подійняти цей крок і постаратися змінити своє життя. І зрозуміти, що життя є глуше, ніж та ситуація. І не треба ще бати, що психопата буде мислял, не треба ще бати, що твій муж буде мислял о тобі, що ти єсти цілковітим днем. Не треба ще бати, що твій муж пові, що ніхто мені не кохалась. Або єсти злом матком, або завжди відділом, що не єсти правдивим приятелем, або є ще якісь там такі високі, пінкні слова. Ніх он собі мислить, що хоче. Ніх он мислить о тобі, що єсти днем. Ну, ніх так мислить. Так, як мовилишми на початку, так, на початку споткання, ми не маємо впливу на то, що мислям, чи мовимо нас інші люди. І то не є залежнене, і то взагалі не приказує образу ситуації. І дискомфорт, по словах психопати, він є ограничений в часі. То, що він там пове, якісь прикрі слова. А І цей дискомфорт, він, напевно, є кручий, ніж то ціле життя з психопатом. Бо психопата ще не змінює. І то пекло, яке вже пережили ще через 20 років, воно буде тривало далі. І день по дню офіара буде ще ставала зараз більш безсильна, слабша, зрезигнована. І коли буде вже цілковіті випотрошена, зостане пожуцона. І так чи інакше Бенді мусила зачинати своє життя знову. Але то Бенді дуже трудніше, ніж якщо вона сама подійме децизію о розстанню і зачне врешті відповідати за своє життя. Офіара, кожна офіара, дуже боїться відповідальності за своє життя, бо живучи з психопатом, зостала навчена, що він речовіще є всехмогонці, так? Що вона є... Вона собі з нічим не пораді. І нема ніц більш блендного. Пораді собі з всім. Очевидно, офіаже завжди, офіаже, то вважаєш огромний ленг і, може, повіємо, як ще позбути того ленгу. Перед змінами, перед взяттям. Почувала того фільму. О, як мені мило, файне. Як позбути ленгу перед змінами? Залужимо, ми віємо, що ну, або я одійде, або я просто умре, так? Мовляв, о тим, що нема безболісного розводу з психопатом, треба, можна то порівняти, наприклад, до ситуації, коли лікар мовить пацієнтові, що я можу припровадити забіг, який урятує пану або пані життя, але поніваж пана організм є витінчений через вілі лад хвороби тяжкої. Тен забіг я мушу припровадити без знічулення. Пана серце, пана організм є так ослаблений, що не витримає знічулення. Вінц, альбо пшижіє пан огромний буль під час забігу, але бенді пан жил. Альбо пан попросту не пуді на тен забіг і пан уже. І з тим ситуацією можна порівняти ситуацію, коли офіара боїще одійшли від психопати. Боїще попросту подєнтя відповідальності за власне життя.
Так, так, і мілічми повідять, як пересечебать. Належи, коли ж постановилищми одещо психопати, коли ж постановилищми, що мусимо діалати іначе, бо просто, ну іначе, бо просто, ну не бенді нас, так, юж не хоче ще жити, юж здоров'я шванкує, стратилищми здоров'я, нерви, засоби і так далі, мусимо подійти децизії. Належи виображить найгоршим ситуація, щоб ще позбити Ленку, найгоршим ситуація, яка може ще видажити, якщо я одійду від психопати. Це може ще, і належи то виображити, як на фільмі, дуже шчегулово, це до кожного там фрагменту. Що я буду робила, що я буду мовила, що я буду відчувала, так? Виображити собі попросту дуже з кожними найдробнішими шчегулами там ситуації. Де я буду працювала в найгоршому випадку, де я буду мешкала. Ну, залужми, буду мусила, наприклад, змінити працю, так? Або кобіта ніде не працювала і мусить зачати працю. Ну і добре, ну і працю можна, зараз не сам надати 90, праці є споро. І завжди можна знайти якомусь такому скромнішому працю, яка дозволить винайняти, якщо не мешкання, то хоча б якийсь покой, наприклад, у старшій пані. А можна винайняти покой у старшій пані взамін за опіки над ним. Неважне, треба виображити то, чого ще просто найбільше боїми, і пережити там ситуацію в мислях. І коли пару разів то собі виображимо, то нагле той лінк зникне, перестанемо щебати. Но бо лепей мешкать гдесь і зачинать от початку, ніж мешкать в пінкнем палацу і в огулі, ну, не жить. Так? І то сам такі дуже важні речі, над которыми вважаємо, що кожна особа терпенця і хоча розводу з чоловіком, з которым є дуже нещаслива, повинна помислити. І є ще одна така жеч, такі каміння підводне. Я розпрашуємо ще, постараємося не бачити, потім буде читати. Каміння підводне полягає на тим, що мислячи зле о психопатії, донжуємо до розводу з ним, або не психопатії, а якимсь іншим, повторюю, деструкційним партнером. Bardzo łatwo jest, widząc te wszystkie minusy sytuacji i minusy tego człowieka, bardzo łatwo jest na tym, jak na trampolinie wyskoczyć z tej relacji, tak? Rozwieść się i tak dalej, się rozstać. Ale później, po jakimś czasie, nasza psychika działa w ten sposób, że te negatywne emocje opadają i zaczynamy wspominać, że були якісь теж добрі хвилі. І зачина нам бути шкода, і зачинаємо ще попросту застанавити, чи добре зробили ми. Для того, я мовлю своїм клієнтам, що подіймуючи децизію о розводі, треба брати під увагу всі негативні ситуації, всі негативні нюанси і wszystko to, co było dobrego, bo nawet jakiś potwór, nawet człowiek, bardzo, który jest bardzo nie w porządku wobec nas, on ma takie, powiedzmy, jakieś tam chwile pozytywne, tak? Jakieś chwile dobre, każde małżeństwo ma. I o tym trzeba pamiętać, po prostu zrozumieć, że nie wolno człowieka ćwiartkować, tak? Że tutaj on jest dobry, jak jest trzeźwy, to jest dobrym ojcem albo dobrym mężem, a jak wypije, to jest potworem, tak? My nie dzielimy, nie ćwiartkujemy człowieka jak kurczaka. My odchodzimy, my rozwodzimy się z osobą i ta osoba ma jakiś tam całokształt, ma złe cechy i ma możliwe, że jakieś dobre albo dobre sytuacje jakieś przeżyliśmy. I kiedy ja żegnam się z kimś ze swojego życia, z jakąś osobą, ja wyobrażam sobie, że ja żegnam się nie tylko z jakimiś przykrymi chwilami i sytuacjami, ale też z tymi momentami dobrymi, które ten człowiek mi dał. I to jest normalne, to jest
об'єктивний стан речі, так, вже подіймуючи децизії о розстанню ще з кимсь. З кимсь, з ким життя було від самого початку неможливе. А децизія о тим житті, о тим малженстві була подіята з поводу власних браків. Так, дуже часто так бува, що дівчина, утікаючи з дому родичів, злаща там те вчасніше покоління, що та утічка полягала тільки на тим, що треба було вийти заміж. Ну і та, і то малженство просто не могло ще удати. Воно не могло ще удати з двох поводів. По-перше, з того поводу, що щоб вийти заміж, є єдиний повод, для якого можна виходити заміж. Тільки один. Треба дуже, але направді дуже, кохати того чоловіка. Тобто єдиний повод, який узасадня децизії о малженстві. Жадних інших поводів нема. І якщо виходимо заміж по то, щоб при помоці, щоб там малженство було таким функцією якомусь, сполняло якомусь функції, яка бенді закривала мої браки, то то малженство ще не уда. І бенді двоє людей дуже нещасливих. Але то не є тільки вина офіари. Для того, що не бува так, що один чоловік в зв'язку є здоровий, а другий хорий. Єжелі в зв'язку один партнер є хорий, ну в якийсь спосіб, там неважно, не будемо зараз так ущищлять то, то другий його партнер теж має браки, теж має проблеми і забуження. Для того, що якби був здоровий, він би не був з тим особом. Він теж щось від неї біже, теж щось потребує, теж щось рекомпенсує в собі, бендон з тим зв'язку. Якщо здоровий чоловік спотика когось, хто не є до кінця здоровий, то он, і якщо він на самому початку не зрозумів того, то по якимсь часі він ще викрушить з тієї релації, так? І в релації невротичній завжди є двох невротиків. Не буває, що один є невротиком, а другий є здоровий. Здоровий одеді. Невротик може виздоровіти, і він втеді одеді з того зв'язку, він не зостане. Так, поздравляю з Ломжі, я теж поздравляю німці, поздравляю всіх. Так, і що би ще тут можна було повідати? Ну так, ми вілишмо о тим, що малженство з психопатом є пресензоне, то не поводзення є пресензоне одразу. З того поводу, що вибираємо партнера, керуючи невластивими побутками, так? І то є одна річ. І друга річ, то є то, що офіара, вона потребує, вона є запрограмована. Правдоподобні з поводу осіб, хто вже пільнили функції опікунів в її дитинстві. Могом то бути родиці, але не мушом, так? Могла бути та особа з дому дітка, або дядкові їм виховували, неважне. Особа, яка в'яжеться з психопатом, є запрограмована на терпіння. Вона шука своєго ката. Так, от ми вілишмо хіба на попередньому лайві. І те два пункти швидшому тим, що то малженство не могло б ще удати. Повторюю, що вийти заміж не з поводу великої милості, це є єдиним поводом, яке узасадня так, ризиковне причинження. Я мислю, що за 200 років вже не буде малженства. Але добре. І друга річ, що офіара психопати шукає свого ката, і вона робить все, щоб просто його знайти. Вона так реагує, їй ще подобається, вона ще швидко закохує в кимсь, хто їй дає ті емоції, яких вона дознала в дитинстві. І на тим полягає цілий трагізм ситуації, але в житті нема ситуації без вищя. Так що треба брати відповідальність за себе в власні ренце, конечно, і все є до зробення. Я не знаю, як, якщо мені оглядають дівчини і кобіти, які подіймуємо цю децизію, або хочемо її подіймати,
i chcą zmienić swoje życie, przestać cierpieć. Ja bym bardzo chciała przekonać was do tego, żebyście to zrobili, ale ja nie wiem jak. Ja wiem, że słowa, że musisz wziąć życie we własne ręce, tak? Że to brzmi tak, że to są tak oklepane słowa, zdanie i tak dalej, tak banalne i tak wszędzie tego słyszymy, ale to naprawdę tak. I jakbym mogła, nie wiem, jakimiś fluidami przekazać tą pewność, żeby ta osoba, która cierpi, uwierzyła w siebie i zmieniła swoje życie, że jest to możliwe. To jest możliwe. To jest możliwe, po prostu trzeba po prostu pokonać te wszystkie lęki i te wszystkie założenia, które ktoś zasiał kiedyś w naszej głowie. I można zacząć żyć zupełnie w ogóle inne życie. Jakbym ja mogła, nie wiem, przez jakieś fluidy tam włożyć każdej cierpiącej osobie to do głowy, tą pewność, tą, nie wiem, to zdecydowanie i usunąć stamtąd lęk. Ale ja mogę tylko powiedzieć to, co stwierdza psychologia, że każdy człowiek ma kierownicę od własnego życia we własnych rękach. I mi się wydaje osobiście, że nie może być nic gorszego niż życie z człowiekiem, którego się nie kocha i który na dodatek jeszcze stosuje przemoc psychiczną. A jest to dowodnione, że przemoc psychiczna, ona powoduje, że organizm człowieka wytwarza takie same toksyczne substancje, jakie wytwarza organizm, który został poddany przemocy fizycznej. Także innymi słowy, przemoc psychiczna niczym się nie różni od przemocy fizycznej. Dzieci 18-letnie ofiary, oczywiście, że tak. I teraz co? To chyba wszystko na temat rozwodu z psychopatą. Dziękuję bardzo, tylko bardzo dziękuję, nie mam słów, by to wyrazić. Teraz jeszcze poruszymy temat, wątek samotności może, co? Ale życie samemu bez ani jednej bliskiej osoby. O, super, tak, tak, widzę, że miałam rację z tą samotnością, dobra. Kto jeszcze? Dziękuję za wsparcie mojego kanału, bardzo się zawsze wzruszam i nie wiem, co powiedzieć, ale to nie oznacza, że nie jestem wdzięczna. Jestem wdzięczna i bardzo dziękuję za wsparcie kanału. Jak komunikować się w sprawie dzieci? Motylek, ryzykowne przedsięwzięcie, leży ze śmiechu. No, małżeństwo jest ryzykownym przedsięwzięciem i mi się wydaje, że rzeczywiście ja nie zawsze tak myślałam, ja też kiedyś miałam 20 lat, także, no, ale teraz ja myślę właśnie tak, że za mąż trzeba wychodzić tylko z wielkiej miłości. Tak, o traumie. Dobra, niech pani powie o traumie, jak ją leczyć po psychopacie. Porozmawiamy o tej traumie, jak ją leczyć po psychopacie w przyszłym albo live, albo wideo, ja obiecuję. Ja dzisiaj też zobaczyłam taki komentarz na YouTube, bardzo fajny. Pan pyta się, jak znaleźć swoje jakieś cele w życiu i tak dalej. Bardzo mi się spodobał ten komentarz. Mam go gdzieś w telefonie, nie będę teraz szukać. I na pewno też nagram albo wideo, albo zrobimy live'a na ten temat, bo to jest jeden z najważniejszych tematów w życiu, ja uważam, żeby znaleźć swoją drogę i znaleźć jakby, nie wiem, swoją misję, to, co się chce robić w swoim życiu. Dziękuję. Ale dzisiaj jednak poruszymy ten wątek samotności, bo on jakby też jest związany z dzisiejszym tematem rozwodu. O, super. Mogę panią słuchać i oglądać 24 godziny na dobę. No to miło mi. No to niech pani tak nie mówi, bo ja też, jak się rozkręcam i im jest bardziej późno, tym bardziej się rozkręcać i mogę gadać i gadać. Dobra, i teraz jeśli chodzi o samotność. Czy państwo macie jakieś pytania dotyczące samotności? Czy ktoś z państwa boi się samotności? Jeśli tak, to proszę napisać. I jeśli nikt się nie boi samotności albo się boi, to proszę mi odpowiedzieć na pytanie, z czym państwu kojarzy się samotność?
No, samotność to coś strasznego, zgadza się, ale z czym Państwu się kojarzy samotność? Już nie, super. My możemy słuchać i słuchać, super. A ostatnio ktoś narzekał, napisali, że za długi mam te wideo i tak dalej, i tak dalej. Chociaż nie rozumiem, można wyłączyć w każdej chwili. Tak. Lubię samotność, od niedawna lubię być sama, smutek. Samotność to brak wsparcia od nikogo. Samotność się kojarzy ze smutkiem. Samotność kojarzy mi się ze starością. Czemu? Niekoniecznie. Samotność to niekiedy pustka w środku, ze spokojem, z brakiem, z lękiem. Nie z lękiem. Samotność, ta ja się zgadzam. Samotność to pustka i samotność to ten lęk, który odczuwamy tak. Tak, z brakiem akceptacji, z pustką, odrzucenia, tak. Izolowaniem. Z luksusem lubię być sama ze sobą. Tak, to prawda. Są takie osoby i ja należę też do ich grona. Ja też uwielbiam być sama. Tak. Boję się samotności, każdy potrzebuje frustracji, brak sensu życia. Dobra. Okej, czyli większość osób napisało, że samotność kojarzy się z lękiem, z frustracją, z odrzuceniem, tak? Strach, ze strachem, tak. I tak. Poczucie bez sensu, tak. Z tą samotnością jest tak, że w dzieciństwie, kiedy dziecko jest bardzo małe, ono jest bardzo związane. Nie wiem, czemu teraz jest tak ciemno. Dobra. W dzieciństwie dziecko, będąc bardzo małe, jest bardzo związane ze swoją mamą albo z osobą, która się nim opiekuje. I jeśli dziecko na przykład obudzi się w środku nocy i zobaczy, że mama gdzieś poszła, ono zacznie płakać, tak? Ono się bardzo wystraszy, poczuje się odrzucone, tak? Poczuje się zostawione. I dlaczego dzieci tak bardzo boją się, że mama gdzieś pójdzie? Dlatego, że dziecko czuje, że ono samo nie przeżyje bez mamy, tak? Dziecko potrzebuje kogoś, żeby po prostu przetrwać, żeby przeżyć. I jeśli chodzi o samotność, to trzeba po prostu pamiętać o tym, że my jesteśmy już na takim etapie życia, że nam się nic nie stanie, że my jesteśmy w stanie sami zrobić to, co jest nam potrzebne, że my nie potrzebujemy do tego mamy, ani taty, ani opiekuna, tak? My sami możemy kupić sobie bilet na wakacje, my sami możemy lecieć samolotem, my sami możemy podejmować decyzje, my sami możemy płacić rachunki. My już nie umrzemy tak jak bezbronne dziecko. I tej samotności po prostu, tej samotności może nie być w naszym życiu, tak? Jeśli uświadomimy sobie, że jesteśmy już sami dla siebie wystarczająco opiekuńczy, tak? Możemy zrobić wszystko dla siebie sami. I jeszcze jedna rzecz. Zazwyczaj samotność odczuwają osoby, które były w toksycznych związkach. Ja mówiłam o tym na ostatnim szkoleniu, tak? Że kiedy osoba zostaje bez psychopaty, to ona czuje ogromną pustkę, ogromną samotność. Jeżeli na przykład kobieta nie pracowała przez większe życie i zajmowała się dziećmi, na przykład i domem, tak? Ona będzie miała ogromną pustkę i przerażenie, że ona w razie czego nie poradzi sobie. Będzie się czuła samotna. I będzie się bała odejść od męża, jeśli ta relacja ją nie zadowala. Ona będzie się bała tego, że zostanie sama, że ona sama sobie nie poradzi. Tak? I
Самотність відчува особа, яка не має єдної найважнішої особи в своєму житті. О тим ми вже мовили кедич. Ще без самий. Не розвіяючи і не, якби не вибираючи в своєму друге, але виходить замуж, наприклад, дуже вчасно. Чоловік себе сказує на такому самотності кедич там. Можливо, що хтось виходить замуж або ще жені з поводу відчуваної самотності. Але то теж є зла децизія. Повторюю, що молодженство не може сповнити, не може виповнити наші пустки, наші браки. Чоловік сам повинен ще навчити розв'язувати свої проблеми. Для того вважам, що вважам, що найважнішим речом в житті кожного чоловіка, і кобіти, і мужчини, є найперше стані на своїх ногах, навчення ще ставання на власних ногах і вибрання власної дороги. Треба вибрати попросту, що буде твоїм цілем, твоїм повеланням, твоїм місіям, що ті справить приємність, що ті ще вдає робити найліпше з того всього, що потрапиш, чим ти живеш. Я вважаю, що то є найважніша річ для кожного молодого чоловіка. Щоб не відчувати кедись там тієї самотності. І допіро втеди, коли ще й віднайді себе, ну, можна ризикувати так ризиковним причинченням, як молодженство. Так, для того, що не можна виходити замуж, лічонс на то, що муж позакривав всі наші браки, наші якісь там недотягненті і так далі, для того, що ну, муж може впасти під трамвай, може захворувати і умжити, а може просто ще закохати і одесть. І втеди жона, яка зостане, буде ще чула самотна. Але мені таких кобіт, признаюся, що стає ще цораз мені жаль. Для того, що не можна трактувати другого чоловіка як щось, що лежить в твоїх границях, як річ, як щось, що належить до тебе. Ніде другий чоловік до нас не належить. Він може хотіти бути з нами, але ну, то він мусить хотіти, так? І він має право одесть, якщо учуть минуло. І останньо, наприклад, оглядав такий програм російський, там єдна акторка, має 38 років, і вона затруднила хлопака, який працював у ній на будові, будував їй там дом, такі різні справи і так далі. А той хлопак оказалося, що має жони і чвурка діти. І він ще розвів з жоном, закохався в тій акторці і ще з ньому женив. І ціла забава тривала на тим, що всі в студію обгадували його, як він мог зоставити кобіту з чвурком діти. І вогулі, вогулі. Але оказалося, що вони давно вже не жили як у молодженство, не розводили ще, бо просто то була квестія формальності. Натомість зараз, очевидно, жона чежуться, що має чвурки діти, як можна, і так далі, і так далі. Я вважаю, що ойцем ще є завжди. І нормальний фацет не зоставить свої діти, і буде їм помагав завжди. Але змушати когось до життя з кимось, кого ще не коха, я вважаю теж чимось незбит здоровим. Чоловік може одесть і уложити собі життя з іншим особом, якщо попереднього партнера перестав кохати. Я вважаю, що це нормальне і це учтиве. Неучтиве є мати кілька родин на раз. Жити з одним кобітом і жити з другим кобітом, або ще з третім. А одесть, якщо ще вже не коха партнера, є речом абсолютно нормальним. І я знам тільки ністети чи такі ситуації, між іншими, отець Ксенії Собчак так поступив, коли ще одшет від кобіти, яку не кохав, з яким мав цурка, і оженився з мамом Ксенії Собчак. Вони жили в академіку, мали мало пінензи, але він з одним валістком ще випровадив. Але такі особи вивалує у мене шацунок. І то є здорове вогуля подещя.
Але добре, от чому вилічимо? О самотності, так? Я мовлю, що я під вечір більше ще розкренцям, що ще така гадатліва. Я вважаю, що самотність – то є брак себе самого у себе, і над тим можна працювати. І можна то те браки змінити, позалатвять, не треба плакати, не треба чимачі за нічим спудніці, а не сподні, тільки працювати над собою. І є ще одна річ. Сом кобєти, які по закінченню одного зв'язку, мені, наприклад, 2 тижні, вони вже вскакують в наступні реляції. Мовим, що ніби мовим, що я так не можу так швидко з однієї реляції входити в другу, так? Але робимо що іншого. І вони тлумачать то, що сам такі кобіти і мужчині, що не можуть бути без партнера, що не можуть бути самотні, так? Же, по просто, одна моя клієнтка мовить мені, ну я мушу мати кого-кольвік, я не можу, я не потрафю бути сама, я мушу мати кого-кольвік. Ви тлумачите мені, що то означає мати кого-кольвік? Що це за ошукування самого себе? Вже ж, ти не хочеш мати якогось кшичка або вічка, так? Кого-кольвік. Ти хочеш мати обох себе особи, з яким маєш подобний потім інтелектуальний, якийсь емоціональний, якомусь глибокость, не знаю, фізичний. Так? Ти хочеш бути з ким ти є просто добре. Для того, що можна бути в реляціях і навіть в малженстві і чути дуже самотним особам. І та самотність, коли ще є в зв'язку, дотичить вілі особ. І та самотність є більш доткліва, ніж мешкання самому, так? Можна мешкати самому, чи бути особом самотним і бути особом дуже щасливим, бо в житті, опроч реляції, є теж вілі інших дуже цікавих справ до зробення. А можна бути в зв'язку, через вілі лад і позоставати особам дуже самотним. Для того я вважаю пустка, брак щирих, відвертих контактів з людьми, так. Але та пустка, вона ще біжить в брак щирих контактів з людьми. То є теж дотичить праці над собом. Все повертається до конечності праці над собом, до конечності збудування себе, не релації, тільки себе, вирізьблення себе, якось так, кохати себе, очевидно. І це. І знову вертаємо до ситуації, коли варто бути учтивим з собом, і щоб пізні просто не подіймувати невластивих децизій і не бути розчарованим частково теж в собі. Так. Ну і що? Найгорше – то є самотність в двоє, я ще з газом. То є найгорший ступінь самотності. Вілі люди нестати того досвідчаєм, бандонс в реляціях вілюлетніх і чуєм ще дуже самотним. Добре, ну що, кохані, будемо хіба кончити наше споткання. І вільмем панім слухати, я з пані несамовіта. Бузячки, бузячки. Хтось мені повідав, що хтось написав коментар на Ютуб, злошливий коментар, що мої старі ренці видають, здрадзають мій вік. Що я щось там удаю, але ренці мовимо мені правди. Слухайте, не знаю, що мої ренці здрадзають, ренці як ренці. Але вік мам речевіще подешли, бо ще уродила в попшеднім віку і навіть в попшеднім тисячолітті. Так що особа в собі марація. Але ренці як ренці. Кохаємо є, бо сам моє. Добре. Будемо кончити мишки. Ми ще не це кончити. Я ще гадала би, ми гадали, але мам ще одному консультації. Так що
Самотність є спінкна. Я теж я вільбім самотність. Мій за собом нігде не є смутно. Я завжди вім, що зробити, що почитати. Мені бракує годин в добі, попросту. І, не вім, то є спаняле учуття. А кедись була в вілолетнім зв'язку і чула ще барзо самотна. Не вім, чи повинна бути так, так отварта з панством. Мам стан такий лінкливий, ні? Всього ще ленькам. Боюся бути отварта, боюся того, боюся там того. Добре, треба жити своїм життям, кохати себе, не вісити на кимось. Так, я ще з панем згадзам, і на тій позитивній ночі будемо кончити наше дійшеєше споткання, нашого лайва. І, ну що, пишіть коментарі, особи, які зараз оглядали. Пропонуйте темати і будемо діяти. Постараємося якнайшвидше зробити колінного лайва або зробити відео. І коментуйте, прошу, мій дійшейший впіс на блогу ВІН-проєкт. Добре? Бо ще старалам, там ще вимонжалам. Але я переконана і почумую все, що мовлю, і кожне своє слово. До побачення, кохані. Будячки. Па!